Free Weekend – так ініціативна молодь України називає дводенну програму знайомства. Все, що для цього необхідно – цікаве місто, розумна організація та по декілька делегатів з кожної області. Цього разу Free Weekend завітав до Дніпропетровська. В рамках якої програми провели екскурсію містом та які впливові знайомства відкрили для себе учасники, дізнавалася Юлія Красовська. Програма вільних вихідних для фрішників – так називають себе учасники молодіжної громадської організації регіональних ініціатив. Осередок цього всеукраїнського руху існує в Дніпропетровську з травня. Відтоді до нього долучилося близько півсотні молодих активістів. Саме вони й організували фрі-вікенд для колег з інших областей. Треба перезнайомити між собою 40 філій та планувати подальшу співпрацю. Молодіжне кредо – неформальна освіта. Тому в рамках екскурсії делегація пройшла місцями культурної спадщини, а також підприємницької та управлінської галузей Дніпропетровщини. Показуємо, як працює міська рада Дніпропетровська. Також у нас буде культурна програма, це відвідування арт закладів Дніпропетровська і різноманітні майстер-класи. До останньої хвилини ми тримаємо нашу програму в секреті, тому деякі учасники навіть не знають, що їх очікує, наприклад, після розмови з першим заступником мера. Із Дмитром Погрібовим делегати зустрілись у Білій залі міськради. Права рука міського голови підтвердив готовність адміністрації міста до співпраці з молоддю. Обіцяв сприяти поточним проєктам і розвитку молодіжних організацій на міжнародному рівні. Наостанок обмінявся телефонами з дніпропетровським представництвом і навіть запросив усіх до ресторану за власний рахунок. У нас багато програм по підтримці подібних рухів. В рамках цих програм треба ребят підтримувати, допомагати їм, щоб вони комунікували між нашими містами і з іншими країнами. Будемо з ними комунікувати і в рамках якихось їх необхідності підтримувати. Протягом зустрічі усміхалась не лише молодь. Представники міськради жартували разом з гостями. Телефонна розмова з Борисом Філатовим теж не вийшла офіційною. Молодь хоче тебе крикнути, як я тебе люблю. Ну, ми вас любимо. Юлія Красовська, Олександр Височин. Новини 9 каналу.